України щодо діяльності Шарія були ще за каденції попереднього президента Петра Порошенка. Втім, жодних дій на зупинення його пропаганди тоді не робили. Про це в етері 4-го каналу заявив журналіст-розслідувач Данило Мокрик. Більшість з тої нарізки, яку показала СБУ, це фрагменти, які відбувалися за президентства Петра Порошенка. Ні, я прекрасно пам'ятаю, як Петро Порошенко гострими словами реагував там на прихильників Шарія вже під час передвиборчої кампанії. Це я пам'ятаю. Але щоб СБУ належним чином реагувала на оцю всю, розслідувала та оцю всю історію з Шарієм, як державним зрадником, як пособником терористів і так далі, як зброєю в інформаційній війні. Цього я не пам'ятаю, щоб щось таке відбувалося. Анатолієві Шарієві повідомили про підозру за статтею про державну зраду і порушення рівноправності громадян. Про це йдеться в офіційній заяві Служби безпеки України. За даними слідства, в інтерв'ю та виступах Шарія наявні факти його підривної діяльності проти України. І починаючи від 2012 року, через соціальні мережі, електронні ЗМІ та російські телевізійні канали, він сприяв державним та неурядовим структурам Російської Федерації у проведенні спеціальних інформаційних операцій. За висновками слідчих, метою блогера було загострення і дестабілізація суспільно-політичного та соціально-економічного становища, а також розпалювання міжетнічних і міжконфесійних конфліктів. Я зазначу, що Шарієві загрожує до 15 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Щоправда, нині блогер проживає в Іспанії. Ми доєднуємо до нашої розмови Ольгу Айвазовську, вона голова правління громадської мережі «Опора». Пані Олю, добрий день, дякую, що доєднуєтесь. Вітаю вас. Говоримо, безумовно, про історію, про вручення ще не особисто в руки Шарієві підозри. Ми будемо спостерігати за цим, але хочеться з вами безпосередньо поговорити про те, які наслідки можуть очікувати його політичну партію, яка зареєстрована в Україні, так? Ну, і маємо представників цієї політичної сили навіть на місцевих виборах, вже багато хто куди проходив у ради. Так, близько 60 мандатів отримано представниками цієї політичної сили по всій країні на останніх місцевих виборах, але я б хотіла підкреслити все ж таки те, що ми правова держава, тому незалежно від назви партії є процедура, передбачена законом і Конституцією, в зв'язку з якою можуть скасувати і ліквідувати політичну силу. Тобто вручення підозри фізичній особі, яка пов'язана з політичною партією, без обвинувачувального вироку для неї або навіть з ним в перспективі не є підставою для скасування реєстрації партії. Цією підставою може бути порушення 37 статті Конституції, в якій говориться про заборону діяльності партії, метою якої або дії якої спонукають до розпалювання, наприклад, ворожнечі між різними соціальними групами, шкода суверенітету, територіальній цілісності, заклики до насильницького повалення влади і таке інше. І процедура в законі про партії передбачає те, що центральний орган, який адмініструє політичні сили, є регулятором, тобто це Міністерство юстиції. В разі серед іншого таких порушень з боку юридичної особи має звертатись до суду. І лише за результатами розгляду судом фактів може бути припинена діяльність цієї політичної сили. Тобто, насправді, Анатолій Шарій, щоб ми розуміли, і ваші глядачі, навіть не є ні в засновниках, ні в керівних органах цієї партії. Партію очолює офіційно його дружина. Так. Пані Олю, але ми маємо ось такі прецеденти про ліквідацію політичних сил. До прикладу, маємо прецедент з комуністичною партією, з партією регіонів. Тобто ми ж знаємо, як в Україні це робиться. Це так, така гра вдовгу, тому що суди, апеляції, потім, можливо, навіть і європейські, але чи можуть бути тут за такою схемою? Ну, насправді, ні комуністична партія, ні партія регіонів не заборонена в Україні, і таких вироків судів немає. Тому, наприклад, комуністична партія намагається щоразу брати участь у виборах, подаючи документи на реєстрацію до Центральної виборчої комісії. Насправді, процедура скасування реєстрації партії є дуже складною. Ну, будемо бачити, які тут будуть цією історією, але ну варто знову ж таки, я хочу наголосити, просто розуміти, що це не буде швидко, навіть якщо цей процес можуть розпочати, правда? Тому є рішення однієї інстанції, потім апеляції можуть це подавати і всяке інше.
Безперечно. Як так взагалі могло статися, що, враховуючи одіозність пана Шарія, в Україні була не просто зареєстрована ця політична сила, а СБУ мало матеріали, ось кажуть журналісти, ще і за часів попереднього п'ятого президента, утім ми не мали ніякої реакції, правоохоронні органи жодним чином ніяк не реагували. Чому саме зараз, на вашу думку, ця тема ось стала актуалізована? Розумієте, в нас є порядок певної реєстрації політичних партій. І, наприклад, відмовити в реєстрації ініціативній групі можна тоді, коли в програмних завданнях вказані речі, які порушують, знову ж таки, норми Конституції. Та ж Конституція, як основний закон, захищає права громадян для об'єднань, в тому числі в політичні партії. Відповідно, якісь вербальні заяви окремо взятої фізичної особи не можуть бути перепоною для реєстрації юридичної особи. Тим паче, що я згадала, що він не є серед засновників або керівників цієї партії як такої. Тому Україна, як демократична держава, має лише в судовому законному порядку розглядати питання припинення діяльності. Щодо відмови в реєстрації, просто градус одіозності політиків різного спектру все ж не є перепоною для реєстрації політичної сили в Україні, чи правою, чи лівою, чи проросійською, чи проукраїнською, якщо не порушено прямих норм законодавства. Тому в нас є понад 300 партій, які функціонують в Україні, 194 з них брали участь у місцевих виборах. Це держава досить конкурентного політичного спектру, але закон не може виключно через публічні заяви блогера забороняти іншій групі осіб, навіть пов'язані з ним, знову ж таки, реалізувати право на об'єднання громадян в форматі політичної сили. Питання того, наскільки спецслужби будуть ефективно доводити вину, раз оголошено підозру, її дійсно не вручено, але це не має значення в законному порядку. І питання в тому, якщо є докази щодо цієї політичної сили, вони також в законному порядку і в результаті через судову інстанцію можуть бути реалізовані як рішення щодо цієї партії. Інших форм немає, тому що в іншому випадку ми насправді не будемо правовою державою. Як закон пише, як Конституція визначає, в такому порядку мають прийматися такі рішення щодо ліквідації партії, наприклад. Пані Олю, от ви багато років стежите і за політичними силами, і загалом за політикою. Ви бачите в цьому питанні політичну складову? І хто зараз всі ці історії, допоки вона на такому резонансі, набере політичних дивідендів, так? Чи Зеленський, чи навпаки Шарій? Я думаю, що кожен по-своєму, тому що це аудиторії, які досить неактивно пересікаються. Тобто проукраїнські сили в риториці щодо цього випадку конкретного, чи заборони телеканалів, вони мобілізують свою частину виборців, частину громадянського суспільства, які підтримують ці ідеї. Той самий президент Зеленський теж отримує бенефіт, тобто певну вигоду в політичному сенсі. Але, наприклад, і Анатолій Шарій тут може здобувати певні переваги, тому що його електоральна група, яка не пересікається з активно проукраїнською, по суті, буде теж мобілізована. І якщо, знову ж таки, на останніх виборах ця партія отримала мандати, але загальна їхня чисельність по країні – це близько 60-ків, то це не означає, що наступного разу ці події, якщо вони не будуть завершені в той чи інший спосіб, в юридичному полі, через суд, з обвинувачувальним вироком або виправданим вироком, то що ця політична сила не здобуде свій мобілізаційний ефект для електорату, який їх підтримує. Пані Олю, і з приводу юридичної складової, ще ми її не побачили, наскільки ефективно вона буде прописана, так? Але все ж таки, чи ця справа вже видніється якимось розвалом, так? І не видно тут перспективи. Відповідно, чи зможе з неї отримати якусь грошову вигоду той самий Шарій в разі, якщо його справді провина і підозра у державній зраді не буде доведена? Справа суда судити.
з правоохоронної системи розслідувати. І те, що правоохоронна система виконує свої функції, не є передумовою для нарахування в Європейському суді виплат за рахунок держави України і її платників податків конкретному фігуранту. Тобто матеріально тут навряд чи хтось виграє найближчим часом. З приводу розвалу справи я тут свідчити не можу, тому що ми не маємо з вами доступу до матеріалів, відповідно, не можемо оцінювати серйозність цих аргументів і фактів. Але ну, такі прецеденти є. Для мене є сумнівне питання оголошення в розшук через Інтерпол, тому що саме державна зрада, вона є таким, такою політичною статтею, до якої досить сенситивно ставиться Інтерпол. І вже Анатолій Шарій заявляв, що це допоможе йому продовжити право на перебування в країнах Європейського Союзу, бо він там неодноразово подовжував це право в юридичний спосіб. І це для нього може бути доказовою базою. Але, знову ж таки, давайте не робити висновків щодо першої інформації, яка є поки що в публічних джерелах, тому що вона досить контроверсійна. На жаль, нас і коментатори, інколи журналісти навіть не відкрили реєстр об'єднання громадян, де визначено, хто в керівних органах партії. Пані Олю, але ну от власне ще таке питання: чи розглядаєте ви особисто і цю історію з Шарієм як от продовження боротьби з російською пропагандою? Ну ось так став можливо на цю стежку Володимир Зеленський і хоче зараз саме на оцій на оцих тезах, на оцих подіях якось можливо і свій рейтинг тримати, і зараз ну так на цій хвилі він перебуває. Ну це в цьому контексті історія з Шарієм. Ну, і в цьому, і, напевно, в інших контекстах, тому що все ж таки російські групи впливу, вони присутні в Україні, в медійному, навколо українському просторі, і цього відкидати не можна, це очевидно для всіх. Але, знову ж таки, має бути доказ того, що є треті сторони, які фінансують, зокрема, країна-агресор, ті чи інші події, інституційні ресурси надають медіагрупам або конкретним діячам політичним чи громадським. Щодо Володимира Зеленського, звичайно, він отримує політичні переваги від цих подій, але це не виключає те, що вони мають під собою підґрунтя подій, які відбуваються в останній період часу. І насправді в мене є стільки відчуття і розуміння, що ми вже на етапі нового виборчого циклу, не позачергових виборів, чергових. Але до них готується завчасно і Офіс Президента, і інші політичні групи. Нагадую, що чергові парламентські вибори в Україні відбудуться раніше, ніж президентські, в 2023 році. Тому що останні були позачергові, відповідно, термін діяльності цього парламенту буде трішки менше, ніж 5 років. Чи допускаєте ви, пані Олю, що ось враховуючи те, що зараз відбувається в інформаційному просторі і от в цих контекстах боротьби Володимира Олександровича з російською пропагандою, яким політичним силам можливо ще приготуватись? В п'ятницю там засідання РНБО, вся країна якого чекає, кажуть, буде якась сенсація. Ну, тобто кому готуватися? Мені важко відповісти вам на запитання, тому що я все ж таки не гадаю на кавовій гущі, а інформації зсередини немає інсайдерської, ні у мене, ні у вас, судячи з усього, є лише припущення. Я думаю, що це все непросто. Однозначно, тому що просто проти політичної сили, яка має високий рейтинг в Україні, будь-яке рішення РНБО може сприйматися як вичищення опонентів політичних. Це чистка простору, це я до того теж і вела, так? Ще маємо одне питання трохи з іншого контексту. Пані Олю, ви наштовхнули на таку думку з приводу так от виборів парламентських, і фактично, чи не розігрується тут собі така монета за допомогою діючої влади цих проросійських партій повернутися свого часу, скажімо так, в законодавче поле електоральне, так? Ну, от, приміром, не знайдуть, якщо так, от
продумати, не знайдуть якихось підстав державної зради у справі Шарія, але офіційно, ну, він би як стає таким собі повноцінним гравцем на політичних перегонах. Бачимо ми ситуацію з окремими каналами, так, чи не розігрується Портнов, до речі, теж історія окрема, який нині може повноправно от висловлюватися на медіаресурсах, так? То чи не бачимо ми таку собі розігравання карти між владою і такими проросійськими силами, ну, зумисно побудований сценарій на вигоду кожній стороні? Я думаю, що з телеканалом навряд чи це стратегія, яка грає в інтересах опозиційної платформи «За життя», до прикладу, тому що варто відслідковувати і заяви Путіна останніх днів щодо телеканалів, і ситуація однозначно дратує тих, хто втратив інформаційний ресурс доступу до власної аудиторії. Онлайн-аудиторія цих каналів на Ютубі є там 900 переглядів, 1000 переглядів онлайн-глядачів. Тобто це однозначно втрата, колосальна втрата ресурсу, про що заявляє і Володимир Путін. І навряд чи це гра, чи свідома домовленість. Тобто результат відсутності доступу до глядача, до виборця, а може бути в перспективі зниження електоральної підтримки. Але ми повинні пам'ятати, що загалом електоральна група проросійська або та, яка лояльно ставиться до Російської Федерації, не всі, хто хочуть миру, навіть та умовах, які будуть влаштовувати різні сторони, в тому числі Росії, є категорично проросійськими. Ця стеля є близько 20-25%. Тобто вона не може бути збільшена категорично, якщо, знову ж таки, участі у виборах не буде брати окупований Донбас і Крим, ну, хоча б окупований Донбас. Тому поділ між різними політичними гравцями, які мають репутацію проросійських, або їхні заяви свідчать про певну проросійськість, вона не змінюється. Тобто вони між собою, виборців, їхні голоси ділять, але не множать. Тому я не вважаю, що є насправді перспектива колосального реваншу в 23-му році проросійських сил, тому що виборці України, вони все ж таки дещо по-іншому електорально налаштовані. Пані Олю, ну і ще одна новина сьогоднішнього дня з приводу закону про референдум, уже підписав його спікер парламенту. Як ви гадаєте, наскільки фактично ми зможемо знайти плюси, так, народ від останніх там гучних тем і тему землі, яку намагалися поставити на всенародне голосування, так? І чи немає тут ризиків з цим законом, і як він нині працюватиме, от фактично, наскільки його плюси, мінуси будуть для народу нині? Ну, плюси для народу – це мати вплив. Це і визначає Конституція в другому розділі про вибори і референдуми. Якщо вже зовсім не довіряти народу, виборцям, то потрібно у нього забирати і виборче право. А оці норми, пані Олю, які прописані в законодавчому документі, наскільки справді матиме голос народу свої важелі, ну і фактично можливість впливати на якісь рішення, так? Абсолютно матиме, тому що закон прописаний таким чином, що якщо є загальна державна суспільна підтримка, як позаполітична, позапартійна, громадська навіть група може ініціювати всеукраїнський референдум, так і коригувати рішення парламенту через скасування окремих норм законів або законів в цілому, або включення в порядок денний національних тих тем, які принаймні турбують дві третини областей. Для цього потрібно зібрати підписи в двох третинах областей, не менше 600 тисяч в кожній і до 3 мільйонів в цілому. Я не вважаю, що риторика і проросійських, і проукраїнських, і проєвропейських сил не є політичною щодо цього закону. Дуже часто, тому що є багато маніпуляцій навколо нього, але це окрема тема. Від питань територій, які закон
навпаки підсилює вплив народу проти необдуманих недержавницьких рішень президента і парламенту, і точно відповідає букві Конституції. До того, що, наприклад, право парламенту забрали на прийняття законів, що неправда. Тому що навіть якщо, наприклад, народ ініціює скасування окремої норми закону або закону, а парламент в період уже проведення референдуму прийме іншу норму, то цей референдум вичерпується, закінчується його предмет. Він не має сенсу і він зупиняється. Чомусь політики не звертають на це увагу. Тобто у всіх органів влади залишаються важелі для прийняття державницьких рішень, але в певний ключовий момент народ може сказати ні, як, наприклад, питання території. Без цього закону, насправді, питання території або ратифікації міжнародних угод, воно, по суті, могло відбувати в спосіб якраз всупереч інтересам народу. Пані Олю, в контексті питання Донбасу, чи може тут питання закон про референдум спрацювати на позитивне вирішення питання з Донбасом, приміром, реінтеграції? Питання Донбасу не може розглядатися, якщо говорити в контексті територій. Тому що, дивіться, давайте моделювати елементарно. Про що може бути йти мова? Про відмову від частини території? В жодному випадку Конституція і цей закон це прямо забороняє. Про отримання якоїсь додаткової території до Ростову? Ні, це ніколи не відбудеться, тому що є Російська Федерація, яка не відмовиться від своєї частини території. Тобто питання міжнародних угод щодо території в контексті цього закону щодо Донбасу, воно не може прийматись, тому що Конституція забороняє переглядати. Пані Олю, зрозуміло, і те болюче, приміром, тарифні ціни, так, вірніше, ціни на тарифи, чи можуть вони виноситися на питання референдуму, чи це все-таки місцеві референдуми на рівні областей, міст, селищних ОТГ? Ну, зараз готується законопроект про місцевий референдум, і коли він буде вже в такому вигляді, що його можна обговорювати, і саме предмет, питання предмету, те, що є в віданнях місцевого самоврядування, зокрема ціноутворення, воно в теорії може виноситися. Але ми зараз говоримо про теоретичні речі, тому що самого закону нема. Так, дякуємо вам. Тоді його дочекаємось. Дякуємо, пані Олю, дуже. Ольга Айвазовська, голова правління громадської мережі «Опора», була з нами на зв'язку. Дякуємо їй.